З понеділка в Одесі відкрилися дитсадки. У 133 дошкільних закладах суворо дотримуються карантину, кажуть у мерії. Зокрема, в кожній групі не більше 10 малюків, парти містяться на соціальній відстані одна від одної, а за кожною може сидіти лише одна дитина. Більшість часу підопічні проводять на вулиці і кожні 4 години дітям вимірюють температуру. З 3 червня відновить роботи і 10-та міська лікарня, де раніше зафіксували спалах коронавірусу. Протягом тижня у медзакладі не було жодного випадку захворювання на COVID-19, весь персонал протестовано. Загалом, станом на 1 червня на Одещині зареєстровано 896 випадків інфікування. Серед захворілих 325 осіб – мешканці Подільського району. Протягом вихідних померли двоє людей – 93-річний одесит і 72-річна жителька Подільська. Водночас кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарі в Одеській інфекційній лікарні, потроху зменшується. 27 пациентов находятся на стационарном лечении в городской инфекционной больнице. Все жители города Одессы. 4 пациента находятся в тяжелом состоянии в отделении реанимации на кислородной поддержке, но без ЭВЛ. Все жители области, все жители города.